щоб податись у безпечне плавання, повинна спочатку попрацювати ракета. Старенький пілосос гудить із самого ранку, адже підкорювати тису стартують одразу три команди. Якщо вручну, то десь близько 40 хвилин. Якщо вручну, а якщо отак, от десь хвилин 15, не більше. Човни розраховані на 8-10 осіб. Усі зроблені вручну з найкращих матеріалів. Тому капітан, а заодно і організатор сплаву пан Юрій, гарантує безпеку під час подорожі. А починалось усе з хобі та пробного рафта. Спочатку ми зробили один човен собі, поклеїли. Значить, коли колі друзів починали спускатися по тисі, тобто робити сплави. Значить, коло друзів почало розширюватися. Знайомі друзі, рідні друзі і так далі пішло, ми бачили, що треба матеріальну базу збільшувати. Значить, з того, з другого човна вже тоді почалося. Туристи просто в захваті від можливості побачити відому ріку з іншого ракурсу. Тиса чи не найкраще підходить для сплавів. І якщо у верхів'ї Русла вікно можливостей припадає на ранню весну та пізню осінь, то між Хустом і Виноградовом течія стабільна весь відпочинковий сезон. Я коли кудись їду, я завжди перевіряю, чи є активний відпочинок. Бо якщо сидіти там десь біля шезлонгу, то мене це не дуже цікавить. Тому я там раніше ми їздили десь до Австрії, там в інші країни. Не дає активний гірський відпочинок, там велосипеди, там щось, якісь сплави і так далі. Якщо це вже починає розвиватися в Закарпатті, то це дуже цікаво для мене. Маршрут протяжністю 25 кілометрів туристи долають за 5 годин. Це оптимальний відрізок, який підходить як любителям полоскотати нерви, так і для дітей. Ну, мені не страшно, тому що у мене є захисний жилет. Я думаю, отримати багато емоцій і хочу поплавати. Два! Раз! Два! Раз! Нормальна тема. Два! Раз! Музика тебе заряджає! Дбають під час сплаву і про безпеку. Всі одягнені у жилети та уважно слухають інструктора, адже саме він добре знає про всі, в прямому сенсі цього слова, підводні камені. Опа, пошли, пошли, працюємо! Опа, тримаємо строй! Перекат такий великий, але там треба, щоб на великий камінь не попасти, то треба працювати всім, щоб не попасти на цей камінь. Там працювали, ну, там або з правої сторони, або з лівої сторони веслами треба працювати. Позитивні емоції від мальовничих пейзажів та приємна втома від веслування перетворюють сплав по тисі на незабутній відпочинок. Йдучи за течією, ніби повертаєшся у давні часи, коли люди жили в гармонії з річкою, а відтак з природою.